А 24 вересня у Дніпрі пройде всеукраїнський відбірковий марафон. Його переможці, а може ще й призери, представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи. Торік до міського марафону долучилися 1500 бігунів. Цьогоріч очікують більше. Серед учасників буде близько 20 професійних спортсменів, решта – любителі. І ті, і інші вже розпочали підготовку. Як тренуються та до чого прагнуть легкоатлети, довідалася Юлія Красовська. Олена бігає вже 6 років. Розпочиналось її захоплення з ранкової пробіжки двічі на тиждень. Тоді жінка долала дистанцію лише у 3-4 кілометри. Тепер бігає щодня. Секретами свого хобі Олена поділилась із нашою знімальною групою. Як заставити себе бігати по утрам? Чесно, ніяк. Це треба просто любити, цим треба жити. Проблема, мені здається, багатьох новичків – накупити гаджетів, заміряти пульс, скорість і так далі. Я от 6 років бігаю, у мене до сих пор навіть немає ніяких гаджетів для бігу, тому що я хочу отримати від цього удовольствие. Для мене це відпочинок. От зараз у мене просто маленький дитина, і це, в принципі, єдине час, коли я можу побути сама з собою. Протягом останніх 3 років Олена пробігла 1 марафон і 9 напівмарафонів. Тепер готується до 3 змагань, що відбудуться восени. Где-то за месяц до соревнований уже нагрузки уменьшаются, то есть они в таком более легком режиме, а вот в межсезонье, между соревнованиями, конечно, нагрузки, то есть работаем над скоростью, над выносливостью, над дистанцией. Первый раз, когда я бежала, никто вообще не верил, что я пробегу 21 километр. И вот, и ты когда каждый раз добегаешь, еще там где-то улучшаешь свои результаты, это всегда победа над собой. Олена чесно каже, бігати розпочала від нудьги, бо вранці не було чого робити. Схожа історія і в колишнього бійця АТО Євген. Чоловік захопився бігом після демобілізації, під час санаторного відпочинку. У перший день подолав 3 кілометри. Зрозумів, що цього замало, наступного разу пробіг 6. Ніколи спортом не займався. У школі на фізкультурі було тяжко там пробіжати, там в боку десь колола, там якась одышка. А зараз я бігаю, мені легко. Головне – почати, от вибіжати і побіжати. Якщо людина почав, він на це підсаджується. Біг – це такий, кажуть, наркотик. Бігає чоловік трохи більше року. За цей час встиг взяти участь у 2 марафонах і 6 напівмарафонах. Бігав в Дніпрі, в Києві, в Одесі, в Львові. Війна трохи підтолкнула, тому що мені вже там було 50 років, коли я пішов в армію. Я бачив, що я на рівні багатьох молодих, я не хуже. У мене є 2 дистанції, основні. Я бігаю або 7 кілометрів, або 15, в залежності від настроєння, часу свободного. Євгеній та Олена – не професійні спортсмени. На меті мають лише побити власні рекорди. А от за перевершення рекордів минулорічного марафону організатори вересневих змагань видаватимуть грошові нагороди. Призовий фонд заходу складе 300 тисяч гривень. Загальний бюджет – близько мільйона. Подію назвали на честь головного спонсора – Дніпро ТБ марафон. Впервые наш город принимает марафон официальный всеукраинский. До этого времени в течение 7 лет марафон официально проводился в городе Белая Церковь. Раз Днепр спортивная столица, то Белой Церкви придется после 7-летних, так сказать, усилий постоять немного в стороне. Участь у марафоні коштуватиме від 150 до 500 гривень, залежно від довжини траси. Дистанції всім уже полюбившиеся 42-195, 21 кілометр – це полумарафон, 10-5 кілометрів. Будут все детские забеги 100, 500 и 1000 метров и миля. В прошлом году она называлась «Миля единства». В этом году, скорее всего, название будет, мы такое пока для себя выбрали, «Миля добра». І вона приобретє благотворительне значення. На який благодійний проєкт підуть стартові внески бігунів «Милі добра» – поки вирішують. Безкоштовну участь у марафоні можуть взяти атовці, пенсіонери та люди з особливими потребами. Реєстрація триватиме до 23 вересня на сайті athleticevents.com. Юлія Красовська, Олександр Височин, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.